вітаємо з Днем Ангела нашого почесного друга УПА Зиновія Ледуха, фронтовика майданця. Його пісня для вас, нескорені патріоти України. Благо-благо літа йому і всім тим, хто за Україну нашу, єдину, нескорену, козацьку. Нашу волю піднімаєм до гори. Помолись за мене, мамо, я живий і добре є. Моє серце на Майдані, чуєш, мамо, серце б'є. На Майдан то наша зброя, синя жовті прапори. За майбутнє нашу волю піднімає до гори. За майбутнє нашу волю піднімає до гори. Дивний вітер до Європи дим Майдану донесе. Слава вільній Україні, бо лиш вона понад усе. А Майдан то наша зброя, синьо-жовті прапори. За майбутнє нашу волю піднімає до гори. А Майдан то наша зброя, синьо-жовті прапори. Вічна слава вам, герої, ваша свічка не згорить. Вічна слава вам, герої, ваша свічка не згорить. О Боже наш русий, синьокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо країну всіх нас скоріше спасе. Мати Пресвята, упроси за нас Христа, щоб скоріш прийшла воскресна пора. Помяни, Господи, душі спочилих, всіх людей нам дорогих, рідних, близьких, а особливо воїнів тих, що загинули за Україну, і цих, що загинули в різні роки 12 листопада, і тих, що загинули до них, після них у різні роки нашої священної боротьби проти антихриста Путіна, рашу фашистів, інших гадів зла. Поможи нам, Божа Мати Пресвята, всім людям Твоїм живим, і поверни наших воскреслих героїв не з гробів, а з сонця неба храбрів. Пам'ятаємо, не забудемо наших героїв і не пробачимо ворогів проклятих, які вбили їх і хочуть нас убивати. Слава Ісусу Христу і слава Україні, героям з Богом і Богородицею слава! Щирий привіт! Найкраще побажання з Івано-Франківська всім патріотам України. Насилаю я, генерал-капелан УГР Борис Голодюк, Павло Дністер. У 991-му фільмі «Поклик Христа і УПА», котрий я знімаю у четвер, 12 листопада 2020 року. Водночас за старим стилем ми маємо ще жовтень, 30 число. І сьогодні є особливе свято славного Бога, прославленого особливо Зиновія та його сестри Зиновії. Щиро вітаю всіх тих, які мають ці імена. Є одна людина, тільки знайома мені, яка зі всіх, власне, людей знайома з тих, що я більше з їх не знаю, яка понад 10 раз побувала біля Страсного Хреста України в Івано-Франківську, приїжджаючи із іншої області, молодець вона,
і молодці ті, які коло неї, подруги і брати її, сестри во Христі дорогі. І многое благоліт нашим людям, які мають ім'я це славне. І всім тим, які мають інші християнські імена. І в черговий раз запрошую вас обов'язково передати всім людям, які можете, особливо тим, що мають родичів у Франківську, прийти, поцілувати Страсний Хрест України, помолитись біля нього, дивлячись в бік сонця, запалити лампадку, свічку, бажано на 3 дні, і торкнутися вервичкою в часі молитви, іконками, які, власне, дати домашнім своїм поцілувати людям, рідним, близьким, в селі, місті, де ви живете, і ту вервичку на шиї носити, і разом з радіодзвони, особливо в 15-й годині, в 20-й годині, молитися, і від того сила Божа буде більше на вас, на вашій родині, на нашій Україні. І на тій країні, де ви живете, якщо ви, власне, є з іншої країни, в діаспорі живете, українці дорогі, то пам'ятайте, що дивлячись відео мої, торкаючись до екрану, коли ви бачите цей хрест, торкаючись вервицею до знаку тризуба, молячись Отче наш Богородице, дивлячись на ікони святі, ви позіхаєте. Це Бог вам дає натхнення, щастя Духа Святого і благословення особливе. І зауважите ви, що так як на Майдані, на межі кожної години люди молилися, так ми, офіцери-капелани, молимось за вас багато десятків років. Не з часу Майдану, а ще до Майдану ми пропонували з 2010 року цю молитву, що годинну за Україну, хоча б хвилину, на межі годин сказати Отче наш, Богородице, Царю Небесний, і молитву ту, якою я починаю кожне відео моє, яка передана славним нашим великим кобзарем Тарасом Шевченком, що вона сприймається Богом, як молитва та, що в рівна по силі, як молитва Господня і молитва Богородиця Діва разом узяті. Чому? Тому що там згадано і про Ісуса, і про Пречисту Божу Матір, і про всіх святих, особливо тих, що в Божому війську, чекаємо ми їх саме під цей козацький марш. Мають вони в четвер, власне, прибути з сонця. І згідно 3-го універсалу ГВР, нагадаю вам я, Україну нашу неньку, навіки вічні, за Божим благословенням, очолить як гетьман і король Тарас Григорович Шевченко, прем'єр-міністром буде Степан Бандера, і почнеться правда і добра з України на весь світ ера. І віримо, що це буде дуже скоро, тому що, власне, гугліть 25 божих знаків, і там ви знайдете інформацію ту, що, власне, є від Пресвятої Матінки Божої, про те, що останній правдивий папа римський Бенедикт XVI, миру званий Йосипом, на прізвище Ратцінгер, з німецької побожної родини, власне, який зараз дуже себе зле чує, який вже не встає, який вже не може навіть, коли йде молитва, то спочатку він молився як священник, читаючи певні молитви, а потім, вже коли йому важко, то ви знаєте, в чині служби Божої говориться просто «Господи, помилуй», тобто людина говорить те, що дяк говорить, так? Дякує. І в певних моментах він не може, бідний, немічний, десь засинає, десь не орієнтується, власне. Ну, тобто ознаки є того, що людина вже скоро має відійти до Бога.
Але є прекрасне пророцтво. Пророцтво відоме ще близько 1000 років тому назад про 112 пап, де сказано було, що власне в 1978 році має стати папа, який має прийняти ім'я Іван Павло ІІ. До нього усі папи приймали ті імена, які через те пророцтво було передано від Ісуса Христа побожним монахом, який став потім єпископом Малахією. І, власне, гугліть пророцтво за 112 пап, покажу вам його, що коли ви ведете на гуглі, власне, пророцтво за 112 пап римських, то сказано, що зараз на престолі є 112-й папа, є таке агентство у нас Фітка, і воно пише, що світові залишилося 20 років, це пише в 2013 році. Це інтернет-видання, це є неправда. Я давав відео, на жаль, близько 7 тисяч відео мої знищені. В тому числі я давав інформацію, що просили мене і знову попросили пояснити по тих статтях, що це пророцтво має збути через роки, що зараз ще не є час, власне, пришестя Бога. Один Бог знає, коли це він прийде. Ну і все інше таке. Хочу вам сказати, що ви маєте пам'ятати, що Ісус сказав у часі свого життя, що в часі його життя, про день пришестя Христа, другий день, мається на увазі друге пришестя Христа, після того, як буде з'ява вже Христа. Не знав ніхто. І він сказав про це, що знає Отець Бог, до якого він іде, після хресної смерті своєї вознесеться на сонце, і тоді він буде знати і просіть, і нічого тайного немає, щоб не стало явним. І що ви не просили, то відкриється вам не зразу, але з часом. І 1000 років люди просили, в тому числі апостол Павло, у праці його канонічні, але в них є те, що деякі люди можуть сприйняти як брехню, власне, аналізуючи його послання і мої фільми, тому що і він, і я, який маю священниче ім'я у часі, коли я отримав звання генерала-капелана, саме Павло, а до того, як я з 90, це в 2008 році було, на свято Петра і Павла, затверджено було моє звання, а перед тим були дні випробування і був Божий наказ, що власне, що я маю вчинити деякі чини такі героїчні, святі, побожні, страдницькі, що я маю то звання доказати унікальне в історії України, бо дехто думає, що я якийсь самозванець. А також це звання в кожному місяці, як звання інших офіцерів і почесних друзів УПА, і учасників мережі ООН УПА УГВР, підтверджує сам Бог і Пресвята Божа Мати. Про це можна спитати, якщо ласка Божа, то можуть сказати діти і ті люди, які чують Бога і Божу Матір. Обов'язково покласти праву руку на хрест і сказати: Бог скарає мене, скарає сім поколінь після мене, якщо я говорю неправду, і нагородить 1000 поколінь після мене, якщо я говорю правду. І в ім'я Отця і Сина, Святого Духа, говорити, що людина почула від Бога, від Божої Матері. Власне, таке передання треба приймати. Про таке я час від часу говорю в відео, і сьогодні у першому відео, власне, після 990 відео, які зняті, з яких 500 було знищено за правду ту, що я говорив. Говорю, власне, за 9 днів, коли будемо мати тисячне відео,
І коли, можливо, до 9 днів будуть певні події ті, страсні, що буде з'ява вже Христа, буде війна. Війна, яку планують, має бути бактерологічна. Вона вже йде, бактерологічна війна. Це війна застосування вірусів, біозброї. Оцей так званий коронавірус – це їхній коронний, тобто козирний вірус, що, подивіться відео Юрія Ситника про те, що секта Хабад готує пришестя Машіаха. Давид взяв камінець і камінцем зацілив тому Голіафу у лоба. І в тій ситуації він замертво впав, і Бог силу свою показав, значить, що Давид вірив, що він поможе йому, і ми ті, які з роду Давида, власне, яких меншість є, Бог нам знаки здає, що він з нами, що ми виграємо війну, і Бог дає, що саме через Івано-Франківщину передані камені чудотворні. І саме мені, нагадаю вам я, при тих чи інших обставинах, я нагадаю вам, що в нашому краю має керувати той, якого буде звати Іван Камінь, полковник УГВР, якого в миру знали як Олекса Довбуш. Власне, наш славний народний герой. І у нас у горах є камінь. Це тільки у нас є, це ніде в світі такого не було. А тільки у нас таке чудо було, щоб за рік перед своєю смертю наш славний народний герой Олекса Довбуш, родичем якого маю честь я бути через мою власне прабабусю Параску Довбуш, сказав, що він має загинути через рік, що зрадять його не ті, які його друзі дорогі, а ті люди, які нібито на вигляд добрі, а насправді лукаві, і власне він загине, і тіло його порубають на 12 частин, і власне людей будуть залякувати, але Бог дасть велике чудо з тілом його. І хоч тіло його порубане буде, то він вернеться в новому тілі, вічно молодому. І буде керувати краєм цим, і щоб люди вірили у те, він сказав, що силою молитви «Отче наш» доторкнувшись до великого каменя, біля якого він стояв на полонині, значить, між горами. Він сказав, що цей камінь перелетить через річку Черемош, як не помиляюсь я, чи пруд. Пруд, річка, най Бог простить, бо давно в горах я не був, на жаль, з 1993 року не маю права йти в відпустку, але в горах був десь просто по справах останній раз у Нечая. Власне, великий камінь, ви бачите, на ньому зверху хрест встановлений, цей камінь важить десь тонн 150, і в тій ситуації його піднять, якщо б навіть взяли якісь там крани, то не знаю, чи вони його підняли, але нагадаю вам я, що цісар, тобто цар Австрії, даючи наказ будувати залізницю, сказав обов'язково побудувати залізницю попри той камінь. Що він приїхав, коли буде їхати на власне Станіславів, Коломию, була перша залізниця прокладена, що він під'їхав і що він побачив цей камінь. Бо тоді не було фотографій, не було інтернету, не було відео, значить, щоби зняти. І сам цар став і там молився, всі навколо нього, і він щиро вірив у ті народні передання, які були, тому що Олекса Довбуш після смерті являвся, не раз говорив пророчі добрі слова. І, власне, залишається 7 днів до 19 листопада,
що, можливо, будуть особливі події. Кожного 19 числа ми згадуємо про те, як Олекса Добуш з'явився до нас у 2000 році, в неділю 19 березня, у день свого 300-річчя. І, власне, були його слова моєму заступнику, сотнику Андрію Ясному, які були передані мені як благовіс Олекси Довбуша, які підписав я, і багато тих людей, які були в мережі ООН-УПА, УГВР, прочитавши те, що я підписав, сказали, це щось неймовірне. Чого це Борис Голодюк таку дурницю підписав, щось... Його, на нього там попливали, щось він не те, значить, отаке слово підписав і своє ім'я цим скомпрометував. Але пройшло 15 років, нагадаю вам я, і сталося велике чудо, просили мене уточнити, а чому це саме вас раптом Олекса Довбуш з'явився в березні 2015 року, тому що найбільше я за нього говорив, і тому що родича його, і тому що були певні тайні моменти, які мають знати не всі, але, власне, прийде час, і ви зрозумієте те, що було передано Слово Святе, і що було передано, що до 5 років, власне, в ім'я Святої Трійці до 3 років, в 2015 році було сказано. Але потім Божа Мати уточнила, що до 5 років Бог дасть, що переможуть українці. Бог прийде, Царство Боже на весь світ буде. З України на многое благоліт, і тут як буде суперкамінь, так, Господь наш, власне, царство Його, і буде новий Єрусалим, і той камінь Довбуша, має статись велике чудо, що він засіяє як діамант і перенесений буде у Київ. До чого я вам це говорю, люди? Тому що саме в ніч на сьогодні, на 12 число, такий прекрасний сон був мені. І до того, я говорив, в мене був вже такий сон, тільки от не пам'ятаю коли, тому що маю багато разів я ті пророчі сни, і не дозволено мені записувати їх, тільки повідомлювати через архів певним людям, власне, говорити, і вони вже цю інформацію дають, бо ну, записувати це все, передавати... Як, до речі, пророцтво Степана Навроцького, він ніколи не, йому не давали читати те, що чули через нього. Мені ж Бог дає і писати про те, що він десь мав якісь видіння. Мені ж Бог дає, власне, що десь в статтях певних я то коректую, мої офіцери-капелани пишуть, я можу написати, доповнити, але взагалі фіксувати мої пророчі сни, ті чи інші. Власне, це Бог там фіксує, це буде, власне, коли пришестя Його, то буде сказано, що от були попередження через пророчі сни, які мали такі-то люди, ну і я в тому числі. Але, дорогі мої, я хочу вам нагадати, що було пророцтво також в Гарабандалі про те, що... В 63-му році, як не помиляюсь я, чи в 65-му, коли Мати Божа Свята сказала про те, що саме після папи, який був тоді, буде ще певна кількість папи. Коли це порахувати, то оцей останній папа, який має дочекатись до великого чуда, яке в четвер, 20-й годині, нібито навесні буде, але Божа Мати сказала мені, серед перших відео «Світло віри УПА» я зняв відео окремо про сонячні з'яви Матінки Божої в Іспанії та в Україні, де я сказав, що Божа Мати сказала, що йде молитва про те, що те чудо сходження храму в Іспанії сталося не в навесні, а сталося восени. І ми пробували вийти на тих жінок, яким являлась Матінка Божа, коли вони були ще дівчатка. Нагадаю їм, що вони зараз
від мене років на 10 є старші. Подивіться в коментарі, власне, буде відео про те, як Матір Божа являлась Іспанії, де є село Гарабандал. І там було сказано за пап римських, і, зокрема, це пророцтво за папу Бенедикта співпадає з пророцтвом тим, яке було дано через святого Піо, що папа Бенедикт має дожити до воскресіння Ісуса і його попередника папа Івана Павла ІІ. Почав говорити я за те, що шануємо ми поляків, і хочу сказати, що Бог дає особливі власне чуда, коли ми молимось до святого папи Івана Павла ІІ, мама якого була українка, і молимось до Степана Навроцького, про якого вчора згадував я, нашого великого стигматика, першого офіцера капелана УПА, який загинув 22 роки в 44-му році, і за заповітом Божим через нього було дано наказ створити Українську головну визвольну раду, і було сказано, що описано частково у книзі «Сонячний генерал» Івана Багрянова і в книзі «Людина біжить над прірвою», що прийде той час і народиться в Україні чоловік, ім'я якого буде Борис, буде він з Галичини, і через нього, через його пророчі сни, видіння, через з'явління до нього Бога і Божої Матері, буде переривати слово те, яке, власне, люди Божі будуть мати за добре і святе, але тих людей Божих меншість буде, бо більшість людей йому вірити не буде, аж поки не почнуть здійснятися пророцтва ті, і в одному дні буде велике навернення людей до нього, більше в рази, ніж було за всі роки його життя. Значить, і ви зрозуміли, що той Борис, значить, народжений 1 березня 63-го року, 30 років після Голодомору, значить, бо було сказано, що буде від козацького роду, який чудом Божим зберігся в час Голодомору. Власне, то саме я, і про це не можна було казати, тому що, ну, були ризики, що мене могли скалічити, вбити, всяке зло зробити, але Божа Мати все більше, я сказав в минулому фільмі, показувала, що вона мене рятує, і були навіть випадки тоді, коли стріляли в мене, зокрема, з ситуації з бензовозом, це знали міліціонери 2 жовтня 1990 року, чи снайпер, чи снайпери, це сказала мені Божа Мати, що Бог не дав тебе, сину, тоді убити, і не дав і до того убити, і після того не дасть. Молимось ми за те, і щоб ти жив до того часу, коли має бути пришестя святих, і щоб ти молився особливо, щоб дожив до того часу папа Бенедикт XVI Йосип Ратцінгер, за якого я, звісно, молюсь, вас закликаю молитися. І було слово недавно Пресвятої Божої Матінки, що є слова сказані, по-моєму, це був ювілей, по-моєму, це був 2016 рік, 2015 рік це було сказано мені, і, власне, я тоді сказав, що люди, ви побачите, що до того часу доживу не тільки я, а доживуть всі президенти України. За винятком, зараз ви чули за того Зельмана, який косить, що він нібито хворий, вже захворів Разумков, нібито захворів міністр оборони. Тобто ті очільні люди, які в час нападу рашофашистів на Україну мали би свою позицію казати, а вони будуть грати варіата у Холодний Яр, як там, значить, розформували дуже багато міліцейських відділів, тому що до них війшли повстанці, і саме через міліцію хотіли робити повстання.
Значить, і зараз буде ситуація ще така ж, коли міліція розділиться, бо генерала Сергія Кульчицького вбили не випадково, тому що навколо нього готувалися ті люди, які були готові в той час, коли мали кидати десант на нас, на Галичину. Я говорив, що таку тактику війни хотіли застосувати в 2014 році, але не наважились вони це зробити. Власне, сюди закинули багато ДНРівців, що навіть в нас, в Франківську, район є такий Калинова Слобода, то там та шантарапа підняла ДНРівський флаг свій. Знаєте, то там хлопці приїхали і сказали їм, що ще раз буде якась виходка їхня сепарів, то, власне, за 24 години або вони добровільно заберуться з нашої території, або взагалі, власне, підуть до чортів у гості, значить, у пекло. І вони притаїлися, як ті гади, розумієте? Ось, але вони і у Львові, і вони в Франківську, і в Галичині, вони повлазили в охоронні фірми. Я впевнений, що оці, що били, значить, це були ті, що треба вияснити їхні корені, що місцеві люди, християни, не могли би таке зробити. Ось, і в тій ситуації послухаємо Остапа Стахіва і гуртуємо сили нашої нації проти тих сатанистів, проти тої глобалізації, вакцинації. І живімо все більш совісніше за Христа і Україну. Підписуйтесь на канал і мій, і Остапа Стахіва, знайдіть його сторінку на Фейсбуці. І пошити відео це на каналі Остап Стахів, на Ютубі воно є. Всього 409 переглядів, власне, бажано, щоб переглядів було тисячі. Дуже соромно, що це сталося в Галичині, власне, у Львові, та ще й біля вокзалу. Добрий вечір, друзі. Зараз хочу розповісти вам про те, як розгортаються події у справі побиття охороною, а це групове побиття було охороною ринку привокзальний у Львові. Хочу тут доповнити, це там на вокзалі, де хлопці наші від'їжджали за Україну, за її волю, де зустрічали, розумієте, за кращу долю, поверталися люди наші, де їхали на Львів з різних сіл люди, щоб мітинги проводити перші, прапори піднімати. І там от оце боролись за те, щоб людину, яка, власне, показала волю свою, добродушну, не хвора, значить, а її змушують виконувати оцю задебільну постанову, власне, носити ті намордники. Слухаємо далі Остапа Стахіва. Молодого хлопчину, який зайшов на ринок і не мав маски. На жаль, травми є дуже серйозні, йому подробили лицеву кістку, потребує він операції, це дуже важка операція. Йому розбили ніс і зламали ніс, це також потребує операції. Око в нього одне ціле червоне, і слава Богу, що він на нього бачить, але невідомо, як буде далі, надіюся, що все буде добре. Він харкає кров'ю, йому важко дихати, болить в грудях. Тобто його там били, копали, вбивали просто 3-4 охоронця на ринку привокзальний. Я сьогодні з цим хлопцем Олегом був у Франківському райвідділі, оскільки ринок привокзальний у Львові належить до Франківського відділу поліції. Він там склав заяву і дав пояснення. Завтра йому дадуть пам'ятку потерпілого і відповідно доба є на внесення в єдиний реєстр досудових розслідувань і розпочати досудове розслідування працівників поліції Франківського райвідділу. Чому вчора ще не була складена заява на вечір? Олег вчора попав в лікарню, йому там надавали допомогу. Скажу чесно, Олег виглядає дуже важко. Насправді, я не знаю, чим керувалася охорона, тим, що його так била, просто мені не зрозуміло. Зрозуміло є тільки одне. Ми своїх в біду і от лишати не можемо. Треба один другому, друзі, допомагати. Хто чим може? Адвокати, медійно висвітлювати, захищати, давати моральну підтримку. Можливо, прийдеться збирати навіть кошти на лікарства, тому що
Ну, я не знаю, насправді операція по лицевій кістці, відновлення – це дуже складна операція, друзі. От, як я казав вам раніше, ми, світлі люди, маємо об'єднатися, покарати тих, хто чинив нас справедливість, і відновити саму справедливість. Для цього ми об'єднуємося, для цього я вам лишаю свої контакти. Для цього, друзі, ми повинні створювати всюди наші осередки в Україні. Ви повинні ставати вільними журналістами і захищати свої права. Зло наступає. Якщо зараз не покарати цих хлопців, які вчинили велике зло, це кримінальна відповідальність за групове побиття з тяжкими наслідками, це тюремне ув'язнення. Я буду добиватися для тих хлопців-охоронців тюремного ув'язнення за те, що вони зробили. Ніхто не мене покарання. Тому, друзі, ми маємо об'єднуватись, приєднуйтесь до мене, і я буду там, де вам найважче. До речі, президент ще не підписав оцей законопроект 3891, щоб штрафувати за маски. Він ще не підписаний. Це є така для вас інформація. Друге, карантин вихідного дня, бо зараз про це багато хто говорить. Мені здається, що вели для того, щоб мери міст, які йдуть на другий тур, показали себе, що вони є захисниками громади і виглядали в хорошому світі. Це якась така двостороння гра влади і органів місцевого самоврядування. Тобто наш черговий раз просто розводять. Ну що, друзі, я вас люблю. І пам'ятайте, що цей карфаген здирництва та облуди впаде тільки тоді, коли ми його попхаємо і поставимо його місце на п'єдестал справедливість, правду і істину. І знаєте, що казав цар Давид? Ми цим маємо керуватися, бо він боровся зі злом, Словом Божим і ділами великими, во славу Божу. Він казав, вони хваляться колісницями такими, а ми хвалимося Словом Божим. Вони впадуть, а ми ростемо. Сил вам, наснаги, здоров'я, приєднуйтесь до мене. Ну і, власне, є прохання поширювати відео і приєднуватись до Остапа, особливо молодим патріотам, людям, тримати зв'язок із старшим людям. І на виборах мера міста, нагадаю вам, я підтримуємо, власне, ми. Деякі ті мої друзі, знайомі, але не Українська Головна Визна Рада, тому що ми не маємо права від Української Головної Визна Ради підтримувати того чи іншого кандидата за всю історію УГВР. Ніколи такого не було. І ми є за те, щоб була влада диктатури козацької, яку ми чекаємо, воскреслих наших героїв святих, про що я вам розповідав. Але на виборах Бог так дав, знаєте, з 1990 року я особисто знайомий з Олегом Синюткою. Був, знаю його, власне, і недоліки, і знаю позитивні риси, ставлюся до нього позитивно, хоч остання розмова його зі мною, Борисом, була понад 25 років тому назад. Як не помиляюсь, я в 95-му році, коли він, власне, тут був ще заступником мера нашого міста Зиновія Шкутяка, а потім щось там в них був якийсь конфлікт. Хоч Шкутяк зараз у партії Петра Порошенка, але чи просто кар'єрна була якась така ситуація, я то не виясняв. Але він поїхав до Львова, власне, і там свою кар'єру вже продовжував. Ну і ви знаєте, очолював Львівську область в часи Петра Порошенка. І, власне, багато виявив себе людиною патріотичною і, власне, добродушною. І Пресвята Божа Мати сказала за нього особливо молитися. Хоч Руслан Кошулинський є людина більш світла, але він поступив гарно. Власне, він закликав людей голосувати саме за Олега Синютку проти Андрія Садового. Позиція наша чітка, передавайте львів'янам. Позиція, значить, не УГВР, а певної групи наших прихильників і моя. Тому я говорю, що це не тільки моя особиста позиція. І думаю, що саме оцю справу, коли буде мер міста Олег Синютка,
І свободівці вони не дадуть, як кажуть, щоб вона пропала і що ті охоронці будуть покарані. Але найбільше молюся я, щоб була покара Божа на всіх тих, що ми знаємо злочини їх і не знаємо. Бо Бог знать, бачить все, Він знає все. Він покарає за зле і нагородить за добре і святе. Ну і нагадаю вам я, що саме царю Давиду належать слова псальмів. Це він, Давид, псальмопівець. Він цар той, який написав знамениті псальми. І, власне, старайтеся в цей час, коли не можете ви десь щось зробити, праведні справи, старайтесь витати час на молитви і час на розмови за пророцтво УПА. Нагадаю вам я, що перегляд мого відео на одну годину, якщо ви це подивилися і у вірі, це вам Бог сприймає. Тож, бік Христа Кобзаря, щиро помолимося ми у бік озера, де має зійти чудохрам, з якого воскресне тисячу святих, і серед них як гетьман і король наш Тарас Шевченко і головний священик, який в Україні буде, Йов Почаївський, якого чудо з'яви було саме над місцем цим у молитві на колінах з тисячами святих перед Пресвятою Богородицею за нас. Най Бог вислухає нас у цей час, і ви бачите, зараз буде чудо, дорогі люди, що вітер дув у той бік мого рідного села, але зараз після цього, як почну молитись я, то вітер подує в інший бік, що Бог покаже силу свою західного вітру із Європи у бік Азії. Ім'я Отця і Сина Святого Духа. Просимо Бога молитвою до Духа Святого, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди є і все наповняє, скарби добра і життя подателю, прийди і очисти нас від всякої скверни, спаси благі душі наші, душі всіх людей твоїх. Ви бачите, як гілки повертаються в той бік східної України, вітер іде, благодаттю своєю Бог посилає. Власне, невидиму поміч від ангелів своїх. І дай Боже, щоб було потепління, щоб була сонячна погода, щоб відійшла всяка та ворожба, яку наворожили на нас, на інших людей Божих, убиваючи, ви знаєте, всякими методами людей християн, як ви чули, в Києві, в Харкові, в Одесі, в Кривому Розі робиться це, всяка ворожба, але з нами Бог, з нами Божа Мати Свята, і ми переможемо. І свою зустріч з вами я хочу завершити піснею Дениса Січинського, прекрасною у виконанні Дмитра Гнатюка «Чом-чом, земля моя, так люба ти мені». І бажаю вам більшої любові, яку мав наш Іван Франко славний, Тарас Шевченко і інші наші герої ті, які загинули, щоб ми більше любили і Бога, і Україну. І у тому сенс щастя у світі, що коли їх більше будемо ми любити, тим і земля наша буде нас оберігати, і Бог, і Божа Мати особливі ласки свої посилати. Щасливо! Хай наше життя буде Богові, як та пісня мила. І хоч я вам обіцяв пісню дати в виконанні Дмитра Гнатюка, але я дам пісню в виконанні славного Анатолія Солов'яненка, який Бога бій святий, бій знаменитий, і який з Донеччини є, і який воскресне і прийде, і своїм солов'їним співом за Бога, за Україну загітує ще більше Україну.
що тут пливе. Пісня призупинилася саме на потоці Дністер, що я маю такий псевдонім, як генерал Гувер, уже, нагадаю вам, з 1995 року його. І це місце є саме на Дністрі, дорогі мої. Власне, тут з цього боку Івано-Франківщина, Городенківський район, а з цього боку, власне, містечко наше Заліщики, навколо якого тільки у нас таке чудо тече Дністер таким колом. І особливо це кут нашої області, кут Тернопільської області, особливо коло єдності створили ми там, прийнявши першу присягу боротьби за Україну, хлопці, дівчата, соколята, саме в Заліщицькому районі, власне, у 1998 році у селі Окопи. І, власне, прощайте, бо відео, на жаль, перервалося моє, але знову інтернет є, і далі хай пісня лунає і вас. Бог звеселяє, натхнення дає через сонце своє, через природу, через ті ласки, які особливі є саме до нашого народу. Дністер, Дніпер, Буг, на південь до сонця Божого щодня пливемо ми, і по капельці долучаються до нас інші люди з вірою, що перемога України неминуче буде. Щасливо, з Богом, тримайтесь нескорено й красиво. Слава Богу за все і слава Україні!